Блокпост 10-45. Увага, увага! Згідно орієнтування ведемо автомобіль Renault Kangoo червоного кольору, в якому можливо ДРГ. Увага! Блокпост 10 прийняв, блокпост 10 прийняв. Ну что, я вам, если ты не ищешь, ты не ищешь.
Яка проникла в глиб Волинської області, сховалася в закинутій будівлі. Місце перебування диверсантів було вираховано і була проведена штурмова операція. Задіяні світло-шумові гранати, штурмова група. Була підозра, що захоплені заручники, на щастя, це не підтвердилося. Диверсанти знешкоджені і затримані. Поставлене завдання виконане.